Мукачево – сакральна така тема художнього пленеру, який проходив у місті. Митці зображували історичні споруди, визначні місця та пам'ятки архітектури. Ранком всі виїжджали на натуру, що називається. Ну, погода нам діяла, ми боялися, що якщо дощ, то фактично буде змазано це все. Це треба буде доводити десь в коридорах, ми в номерах, але само небо дозволило нам максимально гарно. Запрошені на пленер не тільки українські митці, але й гості з-за кордону. Всі в один голос кажуть, такі заходи необхідні. В першу чергу, це можливість творити щось прекрасне, спілкуватися один із одним і, звісно ж, популяризація мистецтва. Я перший раз в этом краю і в Україні. Я була очень-очень давно, ще подростком. Це було в монастирі. І тому що, коли ми пішли подивитись, для мене це така тишина, спокійствие. І я сама живу в місті, багато суети і багато всяких дел. І тут я як-то так, ну, в монастирі я почувствовала так спокійствие. Серед робіт художників – Мукачівський замок Паланок, ратуша, монастирі та інші визначні пам'ятки та сакральні місця. Надзвичайно вдячний господарям, які дали нам можливість попрацювати. Взагалі, це є надзвичайне піднесення свого духу, надзвичайне піднесення свого, своєю роботою ти мусиш показати, що ти можеш. Організація дуже в сильно пристойному рівні відбулося. Це дуже корисна справа для художника пленер. І нам дуже приємно, що нас запросили. От, і ми дуже приємні згадки повеземо до себе в столицю. Натхнення, воно якось на тебе приходить, навіть не знаєш звідки. Буває так, просуєш простирадло, а тобі якась ідея запала в голову раптом. Це ж, розумієте, ми професійні митці, у нас натхнення ми не чекаємо, ми його викликаємо в собі. На невеличку виставку, на якій представлені роботи, після завершення пленеру завітали і місцеві знані митці. Я вперше роботу зараз побачив. Цікаво те, що вони всі різні. І це дуже цікаво, що всі різні художники. Ну, і те, що 10 чоловік побуло в Мукачеві 10 днів, це теж велика справа, тому що вони понесуть про Мукачево хороші спогади. Кількаденний пленер у Мукачеві відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Сьогодні ми проводимо закінчення пленеру «Обереги Мукачева», який проводився в період з 20 по 31 липня. Пленер має статус міжнародного. Митці кажуть, із собою додому повезуть тільки приємні враження від побаченого на Закарпатті. І обов'язково зголосяться взяти участь у подібних заходах в майбутньому.